підготував відкрите звернення членів профспілки працівників поліції міста Києва і Київської області до міністра внутрішніх справ Авакова. 2 липня 2015 року Верховною Радою України на шляху розбудови України як держави європейського зразка прийнято закон України про національну поліцію, який визначив правові засади організації та діяльності національної поліції, статус поліцейських, а також проходження служби національної поліції. Відповідно до статті 57 закону, розроблено та наказом МВС України від 17.11 номер 1465 затверджена інструкція про порядок проведення тестування поліцейських, яка визначає порядок проведення тестування з метою оцінки ділових, професійних, особистих якостей поліцейських. На підставі глибокого і всебічного вивчення визначення відповідності посадам, а також перспектив їх службової кар'єри. Правовий порядок в Україні, відповідно до статті 19 Конституції України, ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законом. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією і законами України. Дослідивши процедуру видання, строків проведення експертизи нормативно-правового акту МВС України на предмет відповідності Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, вбачається його незаконність. Зокрема, 17 листопада 2015 року вказаний наказ підписаний міністром, 18-го він зареєстрований в Міністерстві юстиції, 20 листопада офіційно опублікований. Однак, Національною поліцією ще до набрання чинності згаданого наказу уже видано два накази, номер 92 від 16 листопада, і номер 94 від 17 листопада з організаційних питань та строків проведення тестування працівників поліції. Такі незаконні дії тягнуть за собою нікчемність прийнятих атестаційними комісіями рішень, а також притягнення до кримінальної відповідальності посадових осіб МВС України і Національної поліції. У зв'язку з цим вимагаємо негайно скасувати наказ МВС України від 17.11.2015 номер 1465 та накази Національної поліції від 16.11 номер 92 і від 17.11 номер 94, а також призупинити роботу атестаційних комісій, які з огляду на викладене вище діють поза межами правового поля. Водночас вимагаємо уникнути у подальшому видання нормативно-правових актів, які б суперечили встановленому правовому порядку в Україні. У разі невиконання цієї вимоги та продовження масового порушення прав працівників поліції, приниження їх гідності, залишаємо за собою право інформувати про цю ситуацію поліцейську спільноту Європи через профспілки поліції та звернутися за захистом порушених прав працівників поліції в судові органи, у тому числі до Європейського суду з прав людини. Профспілка, використовуючи надані їм повноваження Законом України про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності, буде застосовувати всі законні методи і способи для захисту своїх спілчан. Сподіваємося все ж таки, що інтереси держави і суспільства і здоровий глузд візьмуть верх над амбіціями і бажання досягти поставленої мети реформування МВС незаконним шляхом. За дорученням працівників поліції, членів профспілки, це звернення до міністра підписали голова профспілки працівників ОВС України Козленко, голова Київської міської організації Васюк, голова Київської обласної організації профспілки «Задорожний» і голова правління Міжнародної громадської організації
Міжнародна ліга захисту прав громадян України Едуард Багіров. Є пропозиція, якщо немає заперечень, проголосувати, підтримати таке звернення і доручити президії нашого зібрання оргкомітету передати це звернення нашому міністру. Хто за, прошу проголосувати. Шановні колеги, наше звернення прийнято, ми його вручимо, але я хочу вас проінформувати про те, що згідно поданого профспілкою заявки на наші акції, ми маємо законне право проводити тут зібрання протягом 10 днів включно. Подивимося, яка буде реакція міністра, судячи по його виступу, його посланця пана Геращенко. Вона буде і виступ пана міністра в Фейсбуці. Ця реакція не дуже адекватна, мені підказують. Тому попередньо до нас звертаються...